Вітаю усіх, хто нас дивиться, з новинами у студії Марія Котенко. На 12-ту годину 97% протоколів по Україні опрацювала Центральна виборча комісія. У виборах президента України у другому турі взяли участь понад 18 мільйонів осіб. Результати голосування такі – понад 73% голосів у Володимира Зеленського і 24,5% в Петра Порошенка, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. На Тернопільщині проголосували 517 678 осіб – це понад 63% виборців. Голоси за кандидатів на Тернопільщині віддали так. По трьох округах із центром у Теребовлі, Чорткові та Збаражі лідирує Володимир Зеленський, який набрав понад 50%. По округах із центром Тернополі і Бережанах Петро Порошенко, у якого майже 50%. Повідомили голови цих виборчих комісій Наталія Пікіна, Віталій Круцьо, Ольга Лучка, Венера Решетинська, Світлана Савків. У попередньому турі виборів 31 березня за лідерів голосували так. По Україні Володимир Зеленський набрав 30,24% голосів, Петро Порошенко – 15,95%. На Тернопільщині у п'яти округах за Петра Порошенка проголосували понад 130 тисяч осіб, за Володимира Зеленського – майже 79 тисяч. Всього в регіоні проголосували 536 тисяч 680 осіб. Лідерів на Тернопільщині підтримали так. Петро Порошенко набрав від 20 до 25% голосів, Володимир Зеленський – від 12 до 17%. 106 234 виборці із 169 888 проголосували на територіальному виборчому окрузі номер 163 на виборах президента України. Більшість людей, які здійснили волевиявлення, підтримали кандидата у президенти Петра Порошенка. Про підрахунок голосів на окрузі номер 163 дивіться далі. За словами голови окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 163 Наталії Пікіної, на окрузі проголосували 106 234 виборці із 169 888. Із них 52 413 осіб проголосували за Петра Порошенка та 49 781 особа за Володимира Зеленського. Загалом є 85 дільниць. Перша дільниця до нас приїхала здавати всі матеріали о 23:22, а остання дільниця у нас здалася о 7:05. Було підписання протоколу, але було в них уточнення, ми їх відправляли на уточнення, тому що не сходилися цифри. Тому між підписанням протоколу і останньою здачею, коли вони вже дійсно здалися, коли ми всіх прийняли, пройшла ще година. Це 8:15 ми їх вже прийняли. Це оператор комп'ютерного набору Алла Свінчак. Після того, як привезли першу упаковку бюлетенів, вона вносила підсумки голосування з кожної дільниці в електронну базу ЦВК. Голова окружної виборчої комісії Наталія Пікіна каже, о 10:15 їй зателефонували із Центральної виборчої комісії і повідомили, що підрахунок голосів на окрузі вірний. За словами Наталії Пікіної, члени окружної виборчої комісії домовилися, що завтра з 11-ї години розпочнуть формувати протокол про підсумки голосування в межах територіального виборчого округу номер 163. Цей протокол до ЦВК планують відправити у середу. Це 85 упаковок з кожної виборчої дільниці округу номер 163. На кожній із них вказані імена та прізвища членів окружної виборчої комісії номер 163, печатка окружної виборчої комісії, а також година, о котрій була опечатана ця упаковка. Після того, як члени окружної виборчої комісії сформують протокол про підсумки голосування і відправлять його до ЦВК, працівники Тернопільського обласного архіву зможуть описати ці упаковки з бюлетенями і після того їх перенесуть до приміщення Тернопільського обласного архіву. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини. Про результати паралельного підрахунку голосів та порушення у день виборів говорили сьогодні на прес-конференції представники громадянської мережі «Опора». За словами координаторки спостереження за виборами в області цієї мережі Ольги Галушки, за кандидата у президенти Володимира Зеленського проголосувало 73,2%, за діючого президента Петра Порошенка – 24,3%. Спостерігачі «Опори» у день виборів зафіксували ряд порушень процедурного характеру.
У 12 випадках на дільницях бракувало по одній великій та одній малій скринці. У 2 випадках по одній великій і у 4 випадках по одній малій. На 2 дільницях округу номер 167 не було інформаційних плакатів про кандидатів на пост президента України. На 3 дільницях територіального виборчого округу номер 166 і на 2 територіального виборчого округу номер 167 не розмістили плакати про порядок голосування, а також про те, що які можуть бути відповідальність за вчинення виборчих злочинів. У місті Копиченці наша спостерігачка помітила, що кабінки для голосування розміщені біля вікна. Розміщення таких кабінок могло б призвести до порушення таємниці голосування. В 164-му територіальному виборчому окрузі при організації голосування на дому лише 2 членів дільничної виборчої комісії організовували такий процес. У Тернополі перекрили Горбатий міст. Черга автівок вздовж вулиці Татарської. Проїзду на вулиці за Монастирській не буде до 16:30. Ремонтують залізничний міст, повідомив начальник відділу технагляду міськради Олег Вітик. На сьогодні необхідно терміново виконати заміну верхнього шару. І тому прийнято термінове рішення і підготовлено лист на поліцію для тимчасового перекриття по смугах на Горбатому мості. На певний період, на 3 години, буквально десь з 1:00 до 4:30, потрібно повністю перекрити рух, щоб стабілізувався асфальт. Цих 3 години і вже Горбатий міст, так званий, буде відкритий повністю для руху на майбутнє, буквально. Більше таких робіт ми не плануємо на проїзній чи прогонній будові моста. Все, що решта буде робитися, реставрація колон, це буде робитися під низом моста. Об'їзд буде і перекривається повністю, так що тут буде від Бандери їхати поворот тільки на Глибоку або на Дівочу, сторони Миколинецької, сторона Живова. Проїзду практично не буде, тому що мусимо тих 3 години витримати. Великодню випічку, консервацію, засоби гігієни, листівки для бійців операції об'єднаних сил передали учні Тернопільської школи-ліцею номер 15. За 3 дні зібрали близько 1,5 тонни допомоги. Її відправлять на схід сьогодні ввечері, повідомив волонтер, наказний отаман Тернопільського краєвого КОША українського козацтва Володимир Мосейко. Дітки намалювали малюнки, зібрали волонтерську допомогу. Також цей бус сьогодні вирушить на передові позиції на схід, в напрямку Донецька. Також до цієї акції долучили школи Кременеччини, школи Ланівеччини. Це Борщівка, Буглів, Молодьків, Снігурівка та інші школи. Самий найдорожчий подарунок на сході – це подарунок від дитини. Діти зібрали більше 1,5 тонни, тільки 15-й школі. В інших школах просто не знаю на даний момент, я думаю, що бус буде заповнений повністю. Там збирають і паски, і яєчка хлопцям, і ковбаску вже напекли. Допомогу для українських бійців на сході збирають у рамках акції «За тиждень Великдень», яку проводять 3-й рік поспіль. Її організували 5 обласних осередків українського козацтва, спілки офіцерів України, Схід та Захід єдині, Тернопільський технічний університет та спілка афганців. Усього планують зібрати близько 3 тонн святкових великодніх дарунків для українських військовослужбовців, розповів Володимир Мосейко. Сьогодні у Тернополі відбудеться фестиваль «Яйце-райце» педагоги Центру творчості дітей та юнацтва. О 15-й годині в Українському домі «Перемога» проведуть майстер-класи з виготовлення великодніх листівок, елементів святкового декору і розпису писанок та списанкарства. Фестиваль декоративно-ужиткового мистецтва проведуть у Тернополі вдесяте, розповіла директор Центру творчості дітей та юнацтва Світлана Миханчук. Про це дивіться уже в наступному випуску «Новини». Там працюватимуть наші кореспонденти. А я прощаюся з вами. Більше новин дивіться на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль та на ютуб-каналі. На все добре!